Мої батьки журналісти, і вони є засновниками громадської організації «Будинок грузинсько-української простої книги». І коли вони цю справу розпочали видавничу таку, це було після революції, то зіткнулися з проблемою, що в Грузії немає людей, які досконало знають і грузинську мову, і українську. І тому вирішили, що я маю їхати в Україну, щоб вивчити українську мову, вивчити не тільки мову, а культуру, там, історію, все, для того, щоб потім продовжити їхню справу. Я хотіла вчитися в журналістиці, на журналістиці, мати такий фах, звичайно, і ми подивилися, де це можна зробити. Якщо в Тернополі, тоді це буде педагогічний університет. Мені дуже сподобався університет, коли я прийшла, зайшла. Якась така атмосфера була, енергетика. Перший семестр був дуже важким, бо я не знала української мови. Єдине, що якби не моя група, так як вони ставилися, вони ходили зі мною, проводжали, приходили до мене в гуртожиток, допомагали підготуватися до семінарів, то якби не було такої підтримки, я би не витримала це, звичайно. Наталія Левківна, власне, дуже детально пояснювали. І ми пам'ятаємо, навіть ми пісні співали, щоб відчути дух українського народу. Страшні слова, коли вони мовчать, пам'ятається, якраз це був перший вірш, коли вона мені принесла. І вони справді були страшними, бо для мене вони мовчали, і реально так було. Там-то вступили в Україні на навчання на спеціальності журналістика і не знала української мови. І мені було приємно їй допомогти. Але скажу, що це, напевно, скоріше було підштовхування, тому що там та сама знала, чого вона хоче, в неї була мета. Вона була дуже цілеспрямована людина, такою вона і залишається сьогодні. Коли з мамою говорила десь недавно, я сказала, що Україна для мене як така ж якась безмежна. От якщо брати прапор, на прапорі є голубий колір, так, і жовтий. Країна, яка відображає в своєму прапорі голубий колір, колір неба. Її можливості душевні і всілякі, вони безмежні. Це унікальна країна і народ, який свої цінності так відображає і так утотожнює з небом свою країну. Це унікальна річ. Події, які відбулися і відбуваються досі в Україні, вони дали поштовх до того, що я маю бути тут. І ці події, власне, стали якимись такими вирішальними, щоб я остаточно відчула себе своєю тут. Я потрібна в Україні. Ходеда. Карга чергорхаш. Арамішовсмиць. Тресалія, де дідреса Саулія. В Україні стану муки да було бістре, а ріда все їм обтасив такою. Та да, муки да було бістре, а ріда в Україні стою схвала за ті дідреса Саулія. Я так мовно, да? Мадло баде. Каргат.